Однією з перешкод, які постають перед людьми, які бажають отримати вищу освіту, це висока вартість навчання. Однак, з 2003 року в Україні діє порядок надання пільгових цільових державних кредитів для здобуття вищої освіти. Відповідно до цього порядку, молоді громадяни України віком до 18 років, які успішно склали вступні іспити або вже навчаються на будь-якому курсі вищого навчального закладу, мають право на отримання на пільгових умовах кредиту для покриття витрат на навчання. Абітурієнти з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, першої, другої групи інвалідності, а також із малозабезпечених і багатодітних сімей, мають переваги серед інших абітурієнтів, які претендують на навчання за рахунок кредиту за умови однакових результатів вступних іспитів. Кредит повертається зі сплатою 3% річних протягом 15 років, починаючи з 12-го місяця після закінчення навчання. Слід звернути увагу, що одержувач кредиту, який має одну дитину, звільняється від сплати відсотків за кредит. У випадку, якщо одержувач кредиту має двох дітей, то 25% від заборгованості за кредитом погашається за рахунок державного бюджету. А якщо одержувач має трьох і більше дітей, то 50% погашається за рахунок державного бюджету. При цьому, якщо дитина народилася під час виплати кредиту, то відповідна пільга настає з дня реєстрації дати народження дитини. Слід звернути увагу, що порядком передбачено дострокове погашення заборгованості по кредиту. Кредитні кошти не погашаються у випадку, якщо випускник помирає або здобуває першу групу інвалідності. Крім того, звертаю увагу, що кредитні кошти не погашаються у тому випадку, якщо особа після закінчення навчання пропрацювала 5 років за фахом у державному або комунальному підприємстві, установі, організації у сільській місцевості. Факт роботи обов'язково повинен бути підтверджений відповідною довідкою з місця роботи.